Молодіжні громадські організації та новостворення, які лише починають свою діяльність, зібралися разом, аби обговорити перспективи своєї роботи. Більшість з них мають європейські настрої, тому у своїй роботі керуються і цими принципами. Як перетворити місто Рівне в європейське місто? І молоді громадські організації, молоді – це ті, які зареєстровані і почали діяти останні 1,5-2 роки. Тобто, які ще не проявили себе, але прагнуть познайомитися своєю роботою і напрацювати спільні проекти, які перетворять наше місто в стабільне, можливо, не європейське місто, а просто в стабільне місто, де буде зручно жити, виховувати дітей, працювати і розвивати його. Громадські активісти у ході роботи круглого столу розповіли про вже успішні та втілені в життя проекти, а також дізнались про роботу інших громадських організацій. Ми вирішили спілкуватись з громадськими організаціями місцевими для того, щоб зрозуміти, що власне зробить громадськість для того, щоб Рівне стало європейським містом. Тому сьогодні йдуть домовленості, якраз зараз на етапі представлення кожної з громадської організації, ми можемо зрозуміти, хто який внесок може зробити в місто, в проєктну діяльність, зокрема, щоб зробити Рівне європейським. Європейський дух та стиль життя відчули чи не усі вихованці палацу, адже колективи відвідують різноманітні фестивалі, конкурси, екологічні подорожі та просто відпочивають у європейських країнах. Своє бачення Європи діти презентували у власній фотовиставці. Сьогоднішній захід проходить під гаслом «За європейським часом», і одним із заходів сьогоднішніх є саме фотовиставка, яка зроблена колективами Палацу дітей та молоді, структурними підрозділами в ході їхніх міжнародних подорожей, візитів. Тобто вона має таку назву саме «Європа моїми очима». До Дня Європи у палаці організували незвичний танцювальний флешмоб. До участі у ньому приєдналися рівняни без обмеження віку. Результат цієї події на загал покажуть вже на початку червня. Олена Семенович, Дмитро Леонтіюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.